8:30, час новин у студії Ірина Гоць. Ранок добрий. Р-49 відновлюють. Наразі він працюватиме у тестовому режимі. Від сьогодні має виїхати два автобуси приватного перевізника. Маршрут сполучає мікрорайон Рясне-2 та приміський вокзал. Зазначу, що маршрут перестав курсувати у лютому. Автобус запустять у тестовому режимі на тиждень, аби перевірити його необхідність для пасажирів. За фактом пожежі у спорткомплексі Міноборони у Львові відкрили кримінальне провадження. Причини пожежі розслідуватимуть під керівництвом військової прокуратури, повідомив військовий прокурор Західного регіону Олег Синюк. За його інформацією, зараз триває комплекс слідчих дій, за результатами яких встановлять заподіяну матеріальну шкоду військовому майну. Нагадаю, пожежа на території навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міноборони у Львові виникла 10 червня о 2:26. Вогнем був знищений дах та приміщення на першому та другому поверхах адмінбудівлі та першого поверху стрілецького тиру. Рятувальникам довелось евакуювати 120 людей з гуртожитку, винести зброю і патрони з тиру. Ніхто не постраждав. До ліквідації пожежі залучили 127 рятувальників. Її локалізували о 5:35, а в 7:50 загасили повністю. Повідомлення, на жаль, від самого об'єкту, від спортивного комплексу, на телефони 101 не поступало. По приїзду підрозділів перших було встановлено, що повністю вогнем охоплено приміщення і верхні поверхи спортивної бази на площі орієнтовно понад 4 тисячі метрів квадратних. На Львівщині із автобуса відлетіли колеса і травмували жінку. Про це повідомляють у прес-службі поліції області. Як встановили правоохоронці, у селі Годовиця Пустомитівського району під час руху автобуса, яким керував 58-річний водій, відірвались два задніх лівих колеса, які травмували пішохода, 50-річну місцеву мешканку. Жінку з тілесними ушкодженнями госпіталізували у лікарню. У Львові автополіції збило пішохода. Про це повідомили у прес-службі патрульної поліції Львівщини. Подія трапилась на вулиці Студентській. Внаслідок ДТП 48-річний чоловік отримав забої та садна. Медики наполягали на його госпіталізації. За цим фактом слідчі прокуратури оформили протокол про ДТП, а патрульні поліції проводитимуть службове розслідування цієї події. На кордоні з Польщею у іноземця вилучили мікроавтобус, набитий сигаретами. Про це повідомили у прес-службі Мостиського прикордонного загону. За даними прикордонників, понад 3 тисячі пачок цигарок з акцизними марками України намагався приховано вивезти через пункт пропуску «Краківець» у спеціальному переобладнаному власному автомобілі 24-річний громадянин Румунії. Чоловік прямував до Польщі по смузі руху «Червоний коридор». Прикордонники ініціювали поглиблену перевірку його автомобіля і з'ясували, що авто переобладнали. Прикордонники вилучили з нижча автівки більше 3 тисяч пачок контрабандних цигарок. На Львівщині знищили борщівник на площі 362 гектари. Про це повідомляють в обласному департаменті агропромислового розвитку. Найбільші осередки борщівника є в таких районах Львівщини. В Турківському – 219 гектарів, Старосамбірському – 114 гектарів та Дрогобицькому – 80 гектарів. Нагадаю, в Україні боротьба із борщівником ведеться на державному рівні та є компетенцією міських, селищних, сільських рад, які повинні домогтися від власників земельних ділянок, на яких є ця шкідлива рослина. Є знищення. Основними місцями поширення борщівника Сосновського є потічки, береги річок, узбіччя доріг, деградовані пасовища та покинуті поля. У Львові втретє відбувся масштабний півмарафон. Цього року у дистанції 21 кілометр змагались понад 1200 учасників. Загалом цьогоріч, аби випробувати свої сили на різних дистанціях, участь у марафоні взяли майже 2,5 тисячі людей, серед яких також були іноземці, представники 24 країн. Нагадаю, львівський півмарафон – один із 7 етапів бігової ліги Run Ukraine, що включає у себе старти в 5 містах України – Київ, Дніпро, Львів, Одеса та Запоріжжя. Ліга орієнтована на любителів бігу, серед яких по завершенню останнього етапу визначать переможців серед чоловіків та жінок. Головний приз ліги – участь у престижному міжнародному марафоні. У програмі півмарафону заплановані 3 індивідуальні забіги на дистанціях 21, 5 та 2 кілометри. Які ваші відчуття перед стартом? Бажання добігти до кінця. Особистий виклик для себе самої.
довести самі собі, що ти можеш це. Це ті спогади, які ти будеш пам'ятати не один рік. Чи плюс це дуже класно об'єднює місто, і це як частина культурного розвитку. У Львові відбувається третій етап бігової ліги, яка йде по всій Україні, Ранній Україні, Ранній Ліга. А це Львівський напівмарафон. Вже такі події відбулися в Києві, в Дніпрі. Майже 2,5 тисячі учасників зібрав Львівський напівмарафон, серед яких майже 25% це іноземці, хто приїхав до цієї події. Підтримати учасників півмарафону прийшли їхні родичі та друзі. Дуже цікаво, люди, дуже багато людей. Мій син участвує в цьому перший раз. Насправді дуже цікаво, мені дуже приємно було підтримати своїх друзів, і воно якось так дуже заохотило наступний рік теж брати в цьому участь. Першим фінішує львів'янин Тарас Сало. Чоловік пробіг 21 кілометр за 1 годину 8 хвилин. Тарас уже вдруге стає переможцем півмарафону. До 20-го кілометру ще були такі, закрадалися сумніви, що можливо можу і залишитися другим, бо настільки важко, так спекотна погода вплинула на мене. Але я так зрозумів, і на суперників також воно вплинуло. І коли вже перетинав фінішну лінію, я вже зрозумів, що я вже буду першим. Так що, ну, маса емоцій. А серед жінок першою стає Юлія Профес із Чернівців. Подякували до Біла, в першу чергу дякую Богу, тому що всю дистанцію, каже, Боже, я на тебе надіюсь, дякую за тобі, за сили, за правильне розрахування своїх сил по дистанції, бо це досить важка така дистанція, я ще таку дистанцію на півмарафон не бігла. Призовий фонд цьогоріч становить 65 тисяч гривень. Зокрема, переможці забігу на 21 кілометр серед чоловіків та жінок отримали по 6,5 тисяч гривень. Також у межах півмарафону відбувся благодійний забіг на 2 кілометри, де збирали гроші на реабілітаційне обладнання для Львівського обласного госпіталю ветеранів війни та репресованих імені Юрія Липи. Анастасія Бахур, Роман Гудь. Новини. І у нас все на цю мить. Більше про події дня розкажемо звично у 13.30. Не пропустіть. Творіть новини разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі. Вдалого вам ранку та гарного дня. Дякую, що з нами. До зустрічі.